Друзі, в ефірі «Ранок на Сіверцентрі». Сьогодні ми продовжуємо з вами та з моїми колегами Тетяною Крижовою та Андрієм Ясним обговорювати тему героїв Небесної Сотні. Сьогодні також зустрічаєте у нас в гостях очевидців тих подій, які пригадають разом із вами, як це все було та як це вплинуло на їх життя та на життя України. Час від часу я буду долучатися до своїх колег і будемо розмовляти з очевидцями трагічних подій на Майдані. Опустилась на землю німа і густа. В небі ні зірки, затягнуто хмарами небо. Мамо, я вчора отримав із дому листа. То листоноша приніс мені звістку від тебе. Я прочитав його, мамо, 4 рази і цілував його так, ніби то твої руки. А дочитавши, не втримав скупої сльози, бо ще насправді не звик до такої розлуки. Мамо, я нині на варті до ранку стою, згадую руки твої і стривожені очі. Мамо, я вчора хрестився у справжнім бою, але про це навіть думати нині не хочу. Кулі свистіли, чорний клубочився дим, і ворогів закривав від очей пеленою. І наш земляк, що прикрив мене тілом своїм, рідне село не повернеться більше зі мною, мамо. Мамо, хто думати міг, що зруйнується світ, вишитий тихим добром і твоїми піснями. Ворог повзе, як туман від поганих боліт, щоби чинити біду і наругу над нами. Мамо, пробач, я загинути можу в бою, та захищатиму вас, доки вистачить сили. Я не віддам ворогам Україну свою, ту, для якої мене ти колись народила. Я не віддам ворогам Україну свою, ту, для якої мене ти колись народила.
Друзі, ранок на Сіверцентрі продовжується. Ми продовжимо згадувати події 2013-2014 років, події на Майдані. І сьогодні у нас у студії Олександр Бондарєв, громадський діяч, який нам розкаже про події саме Чернігівського Майдану. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Тим не менше, все ж таки згадаємо не тільки події Чернігівського Майдану, скільки ще раз нагадаємо нашим глядачам про те, що зараз ми згадуємо трагічні і героїчні події трирічної давнини, які відбувалися і на Київському Майдані, в тому числі Чернігів перестроювався якось по-своєму, по-новому. З чим у вас асоціюються ті дні? Ну, асоціюються з тривогою, в першу чергу. Ми всі розуміли про те, що країна рухалась стратегічно вперед, євроінтегрувалася, але перелом, і країна розвертається повністю в іншу сторону. Тобто стратегія вже порушена, і не знаючи, як буде далі робити уряд, президент, Верховна Рада, то це, так знаєте, трошки напружувало. І тому громадські організації, розуміючи, що це стратегічний перелом в нашій країні, в нашій державі, вирішили об'єднатися і вийти на акцію «Україна за Європу». Це був громадський протест, це були громадські організації, дуже мобільно почали збиратися, і вже на наступний день відбулася акція в парку в сквері Попудренка, де зібралося багато молоді, багато людей, які так само були стурбовані тим, що країна рухатися починає зовсім зворотньому напрямку. А що це дає? А це давало те, що якщо ми інтегруємося в Європу, це давало свободи. Це економічна свобода. Це ринок в 500 мільйонів заможних громадян Європи. Це свобода пересування, де людина, українець або європейець міг пересуватися по Європі, знайомитись, розмовляти з людьми. Ну і те, що найголовніше, це були під дуже великою загрозою громадські свободи. Тому що ми розуміли, що євроінтеграція не дасть можливості ні президенту, ні Верховній Раді, ні Кабінету міністрів зробити з Україну, повернути її в тоталітарний режим. І це, от, знаєте, був такий шок, але, знаєте, все у нас в світі, да, відносно, і тому це був порівняння з наступним шоком, коли почали вбивати, бити спочатку людей, а потім вбивати, це, звісно, вже не порівнянні речі. Але згуртувалися і перший крок зробила Україна за ЄС, Чернігів за Європу, зібралися, але, знову ж таки, Чернігів вийшло так, що він, скажімо так, пробник такий собі був всеукраїнського масштабу, і перший мітинг, першу нашу акцію розігнали, коли ми говоримо про всю Україну, саме в Чернігові. Це вже потім, якраз на цій кальці, яка відбулася в Чернігові, розганяли Майдан студентів в місті Києві. А я просто пригадую події саме лютого 2014 року. Я пам'ятаю ваші виступи на Чернігівському, на нашому Майдані. Тоді ви закликали, просто зачитували списки, що потрібно на Київ, яким чином дістатися і так далі. Це були важкі часи. Це було фізично, мабуть, дуже важко витримати. Як? Це дуже було важко фізично. Зранку треба було їхати і відвозити допомогу в Київ. А ввечері треба було знову ж таки збиратися і з людьми говорити і пояснювати ту ситуацію. Тому що на той час майже всі телеканали України, все телебачення не, скажімо так, навпаки працювало, тобто не висвітлювало події, які відбувалися, і тому треба, а люди вимагали цього розуміння, цієї інформації, і тому ми намагалися кожного вечора цю інформацію донести. І донести ще і інше, що потрібна допомога в Києві, тому що все робиться в Києві, а ми, як на периферії, повинні центру допомагати.
Колись, коли починалось все це, то ми закликали, я був постійним ведучим Майдану і закликав людей до того, аби вони приносили продукти. А коли наступили ці от середина січня, лютий, дуже важкі для країни, для суспільства моменти, то, на жаль, риторика моя змінилася, і вже ми просили не продукти, а ми просили ліки, бинти особливо. І після вже подій, після оцих страшних подій, ми просили людей, аби вони могли прийняти у себе поранених. Тому що всі, хто попадав в лікарні, хто був поранений, вони попадали під список МВС, під список СБУ. За цими людьми стежили, їм загрожувала небезпека, вплоть до життя. І оця от риторика, вона стала страшною насправді, але вона змогла згуртувати людей в Чернігові, виходила все більше і більше, і з кожним рухом в Києві проти суспільства, проти людини, проти її свобод, в Чернігові почали збиратися все більше і більше людей. Коли перші загиблі були? Я розумію, це таке питання, може, навіть і риторичне, але що ви відчули? Що ви відчули щодо майбутнього розвитку цих подій? Знаєте, коли от зараз ми раніше дивилися фільми, якісь художні або документальні, ми завжди думали, що шкода загиблих солдат. Да? Десь там, десь у фільмі, десь в документальному, можливо, фільмі. Але коли почали гинути спів твої громадяни, то це було обурення, це була жаль, але воно було в перемішку зі злістю. Це була злість неймовірна. Як може влада, солдат свій України стріляти в беззахисну людину і вбивати її при тому? Це от злість в перемішку от якраз от з жалем, воно вприск адреналіну і розуміння того, що все, край, струна лопнула, далі ходу нема. Ну, в мене, принаймні, було таке відчуття, що тепер відчуття, точніше, було таке, що це Небесна Сотня, ми кажемо. Небесна Сотня – це такі ж солдати, які зараз стоять на сході України. Ті загинули у Києві, обороняючи ті ж самі цінності, наші українські цінності, які зараз боронять наші солдати на сході. Питання в іншому. Чи було відчуття, що ми таки переможемо? Що Україна переможе все це? Ви розумієте, було відчуття, що немає ходу назад, а тому тільки вперед і вперед. Ви зараз порівнюєте з солдатами, які воюють в Україно-московській війні. Так, це був початок України. Але ми повинні теж розуміти те, що ті ж самі люди, але в Києві вони були беззбройні. І коли людину, співгромадянин, твій сусід, але по формі стріляє в беззахисну людину, при тому, що куля ж вона дура, вона не розлічає, де це чоловік, жінка, дитина. Розумієте, оце якраз викликана оця от злість, що не можна вбивати. Простих людей вбивати не можна. Що стосовно, наприклад, сьогоднішньої Україно-московської війни на сході, на Донбасі України, то ті ж самі люди там, але вже у них є зброя, і вони, знаючи це, вже захищають і так само розуміють, що позаду батьківщина. Позаду батьківщина, ходу назад немає, тільки вперед і вперед. Олександре, ви певним чином координували зв'язки між Черніговом і Києвом у ті лютневі дні. Що можна сказати про чернігівців, які брали участь у подіях у Києві? Я вам скажу, що я координував не тільки зв'язки Чернігова міста з Києвом, я координував ще зв'язки самої області всередині. Тобто ми координували в райони міста Ніжин, міста Прилуки, тобто ми всі дії ці були скоординовані. І якщо, наприклад, у нас були такі ситуації, коли перекривали дорогу на Київ, Чернігів-Київ, міліціонери перекривали, щоб не допустити якраз бінти, ліки до людей, то тоді ми обхідними шляхами через Ніжин, через Прилуки, але все одно добиралися до Києва.
Стосовно чернігівців, які чернігівці, ну, сіверяні, це наше таке собі українське плем'я, яке було співзасновником Великої Русі. І ми не тільки співзасновники, ми споконвічно захищали, були на кордонах. І тому це сіверяни, ми чернігівці, це безстрашні люди. І якщо вони розуміють, що є велика несправедливість, вони згуртовуються. Я пригадую, здається, у соціальних мережах, де десь був ваш пост, коли ви повернулися з Києва, коли, ну, скажімо так, Революція Гідності перемогла. Всім все стало зрозуміло. Ви написали, що ви приїхали додому, скинули рюкзак і заплакали. Так. Я з самого початку вже Революції Гідності, після вже того, як закінчилася акція «Чернігів за ЄС», «Україна за ЄС», почалася Революція Гідності, я розумів, мене обрали головою координаційної ради Всеукраїнського об'єднання «Майдан» в Чернігівській області і призначили постійним ведучим, щоб я був постійно тут в Чернігіві. Але розуміючи, ну, мою сутність, я зранку все добував, до обіду я ще встигав бути в Києві. Але я розумів, що це є небезпека, тому що ти, коли йдеш до людей, це і всередині людей ще більш-менш нормально. Ти розумієш, що ти є плече рядом, але коли ти повертаєшся додому, є небезпека того, що тебе можуть вбити, побити, тебе можуть забрати, арештувати. І тому у мене завжди було в рюкзаці, у мене було дві пари шкарпеток, дві пари футболок, дві футболки, двоє трусів, зубна щітка, зубна паста, бритва для гоління одноразова. І все це кожного дня, це був такий собі моральний тиск у мене, але я вже був готовий до того, що це, ну, необхідна річ, яка повинна постійно бути зі мною. І от дійсно, коли от закінчилися ці всі події на Майдані, коли бігли президент сьогодні, зрадник, вже вилетів, збіг до Росії, коли ми перемогли, суспільство, люди перемогли і показало, що вони гідні, що у них є гідність. Я дійсно прийшов і от перший раз почав розбирати свій наплечник, свій рюкзак, розбираючи і згадуючи, що якраз десь наприкінці осені я його збирав так само. І я його не торкався, він, ну, там постійно був в такому режимі, що запакований. Розбирав, розуміючи те, що скільки загинуло людей, скільки пішло зусиль, скільки поранених. І що, скажімо, перший етап Революції Гідності пройдено з такими жертвами, на жаль, з такими зусиллями, з такою відвагою, з такою гідністю. І коли розбираєш це все і розумієш, що 3 місяці, да, от цей пакунок був, то так, звісно, накотилися сльози. І розуміючи те, що головне, чому ми там були. У мене двоє дітей, і вони ж бігають, маленькі ще діти, і ти розумієш, ну, слава Богу, у мене, можливо, не буде ще нормального життя, бо революційні зміни, вони завжди несуть якісь зміни в економіці, якісь удари по економіці, по суспільству, по державі в цілому, але в них з'явилося майбутнє, у моїх дітей, моїх саме дітей. Дітей сусідів, ну, тобто всіх наших чернігівських дітей, українських дітей. І тоді от від цього розуміння, і коли от при видаху, да, ну, от вже накачувались сльози. На вашу думку, який основний урок мають винести з тих подій українці? Яке основне завдання можливе для себе? Українці повинні винести для себе розуміння, що вони є самодостатніми, що вони, коли об'єднуються, це величезна сила, що оці об'єднання, вони повинні працювати разом на всю громаду,
на всю нашу державу Україну. Українець повинен завжди підставити плечо українцю. Українця повинна бути відвага, гідність, честь, совість. І тоді, якщо ми і про це любність, і тоді ми побудуємо нашу цвітучу країну, Україну, соборну, самостійну державу. Ви казали, що Майдан – це був першим етапом, який, ну, хоч з жертвами, але пройшов вдало. От які інші етапи, на вашу думку, і як вони зараз проходять? Чи так же вдало, чи все ж таки ми трошки зараз затормозилися на цьому? Ні, я не вважаю, що затормозилися, просто є, скажімо, це перший етап Майдану, який, до речі, теж ділився на декілька підетапів. Це Україна за Європу, і другий етап – це якраз Революція Гідності, початок її етапу. Її. Другий етап ми хотіли створити і зробити люстрацію, провести чиновницьку повністю люстрацію, тому що ми всі розуміли, що кум, брат, сват, вони як і були, так і залишаються при владі. От, при тому місця покупаються, продаються, а це не гідно для українця. І, на жаль, цей етап завершився, на нашу думку, громадськості провалом, тому що коли проводили люстрацію люди, на рід, тоді вона ще якось відбувалася. Коли вже прийняли закон про люстрацію, на жаль, вона, цей закон перекреслив всі люстраційні надії. Я впевнений, що окрім революційних шляхів, повинні бути і еволюційні шляхи. І от я думаю, що як зараз етап якраз на сьогоднішній день – це еволюційний етап. Хоча ми розуміємо, що є інший етап, що з Майдану, з майданів різних міст, і Києва і Чернігова в тому числі, люди пішли на фронт добровольцями і захистили кордони. В її межах на сьогоднішній день, в яких є, вони зупинили агресію Московії, Орди. І це дуже важливий момент і дуже важливий етап. І при цьому всьому, що ці всі добровольці, вони були на утриманні українців, народу. І зараз залишаються так само на утриманні народу. І нарід сказав, що у нас повинна бути армія, яка повинна захищати. І цей проєкт був дуже вдалим. Люстрація – не вдалий проєкт, але оборона держави і створення армії – вдалий проєкт. А сьогодні пішли еволюційні шляхи. Можна говорити про різні моменти, аспекти – це вибори, це створення громадських рад при різних моментах. Але я вважаю, що найголовніший етап, який ми еволюційно зараз проходимо, це створення справжнього громадянського суспільства. Ну і за вашими прогнозами, от скільки ми ще будемо в такому плані розбудови європейської держави? Ну, це етап постійний. Самі навіть країни Європи, вони так само і далі йдуть і розвиваються. І я думаю, що перше, що нам треба зробити, це надати, створити умови, і щоб люди могли використовувати свої свободи. Що ж, ми сподіваємося, що одного дня все-таки станеться. Я вважаю, що ні ваші, ні будь-чиї іще зусилля не пройдуть даром, що все-таки, можливо, результат тих дій, він буде, може, не через 3 роки, не через 5, але через якийсь час все-таки ви подивитесь назад і скажете, так, то було не дарма. Я думаю, ви зараз так вважаєте врешті. Друзі, а я нагадую, що з вами «Ранок» на Сіверцентрі. Залишайтеся. Самі лише фотокартки, зібрані на стенді. В Чернігові досі немає пам'ятника героям Небесної Сотні. Чернігівські євромайданівці підготували звернення до міського голови Владислава Атрошенка з пропозицією сприяти початку зведення меморіалу вже в цьому році. Також вони пропонують перепоховати героїв Другої світової і зробити сквер Попудренка лише місцем для відпочинку. Підписи під зверненням збиратимуть під час віча, яке заплановане на 20 лютого – День героїв Небесної Сотні. Ці стенди і Небесні Сотні, і воякам, які поклали своє життя вже на Східному фронті, це тимчасові споруди. Є площа Небесної Сотні,
Є ще там стоїть такий огризок пам'ятника Леніну. І на тому місці вже в цьому році розпочати будівництво пам'ятників захисникам України. 3 роки Революції Гідності. Переоцінка подій відбувається, наголошують євромайданівці. Вони ініціювали проведення круглого столу, аби згадати, яким був шлях революції, зробити висновки. Якщо б не було зовні втручання в наші внутрішні справи, то влада ніколи б не застосувала так брутальну силу. Ми довго не розуміли, для чого незалежність. Але тепер зрозуміло, що саме незалежність давала право на самостійний розвиток, без втручання зовні, і реформувати державу, реформувати суспільство. І саме порушення права на незалежність української нації саме привело до цих жертв. Історики розглядають події на Євромайдані в контексті історичної ретроспективи. Треба зануритися глибоко в нашу історію, щоб зрозуміти причини того, що вивело людей на Майдан. І причини того, чому цей Майдан окрасився червоною кров'ю наших патріотів, вважає директор обласного історичного музею Сергій Лаєвський. Упродовж багатьох століть винищувалася українська еліта, або фізична, або моральна. Нація пробуджується в жорстокій військовій боротьбі за самосутність України. І це буде тривати допоки не знайдеться серед нашої еліти той лідер, який зможе все ж таки поставити крапку і у війні, і в питанні, хто такі українці, за що вони воюють, і де їхнє місце на рідній землі. Серед янголів Небесної Сотні – 3 уродженців Чернігівщини – Андрій Мовчин, Василь Прогорський, Віктор Орленко. Їх імена маємо згадувати не лише в пам'ятні дні. Чернігівська комісія міська з топоніміки змогла увічнити імена на той час 2 героїв Небесної Сотні в назвах вулиць. Я впевнений, що протягом цього року і ім'я Орленка з'явиться серед назв. Я думаю, що і надалі ця пам'ять має примножуватися в назвах вулиць, в назвах учбових закладів, в меморіальних дошках, в підручниках історії і в багатьох-багатьох інших акціях, які мають все ж таки бути ініційовані громадськістю. Заходи до Дня Героя Небесної Сотні ініційовані саме громадою. Громадські організації визначили формат, а облдержадміністрація забезпечила фінансування. Подвиг славних героїв пропонують шанувати за майданівською традицією – народним вічем. Отже, продовжуємо програму «Ранок» і продовжуємо тему трагічних подій, трагічної давнини на Київському Майдані. І зараз у нас в гостях, на мою думку, абсолютно, легенда Майдану Юрій Конопля. Доброго дня, Юрію. Доброго дня. Доброго ранку. Юрій, давайте так, скільки вам було років, коли розпочалися всі ці події? 16 років. Що тебе привело в такому юному віці на Майдан все ж таки? Я навіть не знаю. Якось дивився телебачення, побачив студенти, вийшли на Майдан. І я вже також майже в тому був віці, коли вже також мав бути студентом. І побачив, що я не хочу жити в такій державі, в якій просто зневажають молодь і майбутнє України, яке наше майбутнє. Тоді назріває питання, от як твої родичі до цього поставились, батьки твої? Спочатку родичі мої навіть не здогадувалися, що я якби приймаю в цьому участь. Потім вже з часом вони почали розуміти, що я ходжу на Майдан. Спочатку ходив на Чернігівський Майдан, який у нас був в Чернігові. Вони змирилися. Потім вже я переконав їх в тому, що це правильно, що це має місце, і вони також почали підтримувати мене. А коли ви вперше поїхали в Київ? В Київ я вперше поїхав, коли я не збирав гроші, тоді перший раз поїхав. Я маю на увазі січень, це чи вже лютий був, чи до Нового року тоді? До Нового року, перший раз до Нового року я поїхав. Якщо згадати, що найбільше вразило тоді? Були якісь там особливі відчуття?
Ну, звичайно, я ще такого ніколи не бачив, бо я в столиці не так часто буваю, а то приїхав, і там дуже атмосфера була добра, люди допомагали один одному. Ну, то на Майдані, то на Хрещатику, в різних місцях вони завжди допомагали один одному. В КМДА я був також, там також люди організувалися. Там зранку ввечері вони прибирали КМДА. Ну, був порядок на Майдані, люди всі були згуртовані разом. Я так розумію, до тебе як до дитини там не ставились. До тебе ставилися як до дорослого, так? Чи навпаки, намагались відмовити, там, зайвраз нагодувати та їй додому? Як було? Ні, відмовити мене ніхто не хотів, навпаки, що... Ну, може, не знаю, як я зрозумів, може, вони навпаки зраділи, що молодь така, як я, долучається, і своїх ровесників я також можу долучати до цього, щоб нас було більше, і ну, свідомість була. Юрій, дивіться, у ці дні 3 роки тому почалися так, героїчні, але тим не менше страшні, жорстокі події. Не було відчуття лячності якоїсь, відчуття того, що я тут роблю, я хочу додому? Ні, звичайно, не було. Особливо, коли почались вже самі оці розстріли на Майдані. Я в цей день зранку був на Майдані, я не пішов у школу, це був вівторок, коли на Банковій почався мітинг. Я поїхав в Київ, я був в Києві, і потім вже почалися сутички між правоохоронцями та, ну, та громадськістю. Люди почали збирати бруківку. Мені такий випадок запам'ятався, що коли ми стояли і ну, от, нікого не трогали, там такі були 4-поверхові будинки, не банкові, і там сиділи ну, поліцейські чи беркут, я не знаю, хто там сидів, і в них були рушниці з гумовими кулями, і вони потім почали стріляти в нас. Ось, ну і ось після цього я почалися вже такі більш ну, рішучі дії з боку людей і вже правоохоронців один на одного. Відчуття єдності відчувалося? Звичайно, люди згуртувалися, люди їхали на Майдан, але влада робила, тодішня влада робила все, щоб люди навпаки туди не доїжджали, перекривала ну, на околицях міста в'їзди в Київ. Станції метро вона також переклеїла, люди не могли доїхати. Ну, трохи був колапс у Києві і ну, також. Тоді було відчуття, що ми таки переможемо? Звичайно, було. Завжди було. Це було сподівання? Ну, так, ми маємо... Чи впевнені, що, ну, що дійсно, що кроку назад немає? Якщо чесно, то я навпаки чекав, що вже такі рішучі дії почнуться з сторони громадськості, бо одне діло сидіти на Майдані і там їсти пиріжки та чай пити, а інше вже щось вже робити, щоб якось воно мінялося. І я в той момент був ну, задоволений, що люди почали вже так, ну, але я не чекав, що буде такий кінець в цій історії, що загинуть люди саме. А, тим не менш, ті події закінчились і далі настало, ну, по крайній мірі, на нашій території мирне життя. Як Майдан змінив тебе внутрішньо і твоє життя? Ну, який відбиток наклав? По-перше, це у мене з'явилося дуже багато друзів з різних областей України, навіть з Франції є один друг, який допомагає зараз нашим воїнам в АТО. Вона доправляє сюди медикаменти, різні речі, аби допомогти. Також... Ви зустрілись там, так? Ні, вона народилася в Чернігові, ага. Але переїхала во Францію. Ага. І вона, коли від'їжджала на літак, їй треба було летіти, то вона зайшла ну, до волонтерів і спитала, чи можу я чимось допомагати. Ну, ось з того моменту ось ми познайомилися з нею і вже так ось спілкуємося. Зрозуміло. А ну, після Майдану почалася велика робота волонтерства. Чим ви займалися?
Ну, ми об'єдналися, чернігівські організації, волонтери об'єдналися спочатку в єдиний волонтерський центр, у нас така була назва. Ми там, тоді був пік допомоги нашим воїнам АТО, і ми і громадян спонукали, щоб допомагали, самі допомагали, в зону АТО доправляли. Моя участь також там була, я на складі також допомагав, чим міг нашим воїнам в зоні АТО. Ну, чим міг, я просто абсолютно точно знаю. Люди просто говорили, те, як Юра Конопля зробив слад в тодішньому єдиному волонтерському центрі, просто не могли навіть уявити собі, що так можна зорганізувати, щоб так чітко відладити, і це зробила, в принципі, молода людина. Тому такий факт теж є. Що зараз? Зараз я допомагаю Збройним силам, але вже не так активно, тому що вже я почав навчатися і пішов я навчатися в правоохоронну юридичну сферу, тому що тепер я вже хочу щось сам змінювати, хочу вивчити всі закони, які у нас приймала Верховна Рада, все вивчити, щоб самому якось змінити нашу країну, може, на краще. Буду намагатися змінити нашу країну на краще. Юрію, скажіть, будь ласка, у вас зараз, в вашому віці актуальне питання військової служби. Чи плануєте ви взагалі? Якщо мене заберуть, то я не відмовлюсь. А поки я вчусь, мене не заберуть. Зрозуміло, зараз в тебе навчання. Так. А от якщо в тебе буде вільний час, чи, знаєш, є добровольчі батальйони, є інші батальйони, до яких можна також долучитися, чи хочеш ти піти захищати нашу країну вже не на Майдані, а вже у центрі подій на Сході. Якщо виникне така необхідність. Так. Якщо так, звичайно. Так. Мені хочеться спитати все-таки, по-перше, мені важко вас представити там, хоча я бачила і світлини, і я бачила сюжети, які робились. Мені хочеться просто завершити програму на такому піднесенні, трошки на позитиві, і я хочу спитати тебе, вас. Вас не можу звикнути ніяк. Не знаю просто, як сприймати. Все-таки, я не почула відповіді, докорінно життя змінилося, це безперечно, так. Але що такого ти зрозумів там? Можливо, якісь уроки, якісь речі, які самостійно, може, якось думав. Чого, наприклад, ніколи не зробиш в житті, або те, що обов'язково будеш робити в житті? Якийсь такий внутрішній посил? Я зрозумів те, що ніколи не можна бути стороннім всього того, що тебе стосується тебе. Треба завжди об'єднуватися з людьми і досягати свого, тому що ми це можемо, ми це побачили, що ми це можемо. І я гадаю, що тепер люди вже більш стали вільнішими, і що вони можуть рішучіше вже робити свої кроки. А раніше, я думаю, такого не було. Раніше люди бачили, що таке, думаю, що пройде поміж нас і все це минеться. А зараз люди вже почали більш рішуче ставитися. Це я зрозумів, що не треба мені сидіти вдома, а треба завжди йти, спонукати своїх друзів і разом добиватися своєї цілі. Будемо дякувати. Дякуємо. Вам також дякую.
сину, бережи батьківщину. Сини, щоб у тім у нерівнім бою зберегти Україну свою. Все минає в житті, і міняються зими і весни, і кінчається ніч, і зоря із пітьми встає. Але плаче душа, і крокує та сотня небесна через пам'ять мою, через серце моє. На отій нездоланній межі, на останнім своїм рубежі, кожен вірив у правду свою і свободу у ріднім краю. Щоб минуло це лихо навік, і від ран не кривавився сніг, і розправивши крила міцні, Україна воскресла в вогні. Все минає в житті, і міняються зими і весни, і кінчається ніч, і зоря із пітьми устає. Але плаче душа, і крокує та сотня небесна через пам'ять мою, через серце моє. Все минає в житті, і міняються зими і весни, і кінчається ніч, і зоря із пітьми устає. Але плаче душа і крокує та...